теперішній час обов'язково. Чим побільше підтримувати і дітей, і Україну, і народ наш. Я сьогодні з Києва і Нотіка, і мені дуже цікаво. Так ділиться емоціями про фестиваль «Татухаб», який сьогодні провели у Хмельницькому сквері імені Шевченка Володимир та його 5-річна донька Катерина Здунаєвець. Мати 11-річного Матвія розповідає, до Хмельницького приїхали з Енергодару Запорізької області. На фестиваль прийшли, бо дитина знайшла нових друзів. Прийшли, бо цікаво, що тут різноманітні розвиваючі ігри, можна провести цікавий час і може з кимось познайомитися, друзів знайде. Олена каже, син встиг відвідати на фестивалі кілька локацій. Зараз розмальовує смайлики. Я хочу ще постріляти з лука, домалювати цю фігурку та забрати додому. За словами Микити Кравчука, який координує на фестивалі локацію зі стрільби з луку, усі охочі постріляти дотримуються техніки безпеки. Найголовніше, коли людина з зарядженою стрілою або вже розтягнула лука, це не бути от за цією обмежувальною лінією. І бажано не бути ми обмежуємо червоною лінією периметр, бо може пролетіти стріла повз щита. Крім стрільби з луку, на фестивалі були локації з нанесення аквагриму, розмальовки скульптурок, клеєння паперових іграшок, настільних ігор, каже координатор проекту Ігор Дзержинський. Це проект відповідального татівства, де ми показуємо батькам, як проводити час разом зі своїми дітьми, бути залученим до виховання. Ми як проект намагаємося зробити так, щоб сім'ї були щасливі, так, бо саме через залучене батьківство ми можемо зробити, щоб наша країна розвивалася і йшла надалі вперед з європейськими цінностями. За словами Ігоря Дзержинського, надалі проєкт діятиме на базі Хмельницького художнього музею, де відбуватимуться спільні заходи з залученням батьків з дітьми. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.